Ты что, видео снимаешь? Кино робишь? Санта-Барбара. Да, да. Як будочка сладкая, зеленый. Что ты видишь, все-таки на знімали такі? Песик бігає там. Називається, бля, аватар. Аватарки робимо, да? Ну так і мобілізовані називають аватарами. Хто нас? Ці мобілізовані. Аватарами. Нічого собі. Нормально. Так, Бенки, ось така у нас служба. Задати йому відео, якщо вже. Ну. Дякую.